Ці кадри буквально сколихнули мережу. У самому серці Києва на Бесарабській площі патрульні намагаються закувати в кайданки блондинку. Жінка щосили пручається і кричить поліцейським про дитину всередині свого авто. Я сказав на 2 метри. На 2 метри в сторону. Це вже кінець конфлікту, а починалося все з того, що патрульні зупинили на дорозі машину за порушення правил. Знайома водія фіксує розмову на мобільний телефон. Копи наполегливо просять жінку зійти з дороги. Ви зараз стоїте на проїжджій часті, прошу вас, пожалуйста, чуть-чуть садіть з дороги. Чуть-чуть з дороги садіть. Я кажу, з дороги садіть. Ну так садіть з дороги. Жінка прохання не виконує, градус зростає, і тон розмови теж. Руки учасників конфлікту на якісь секунди опиняються поза кадром, а потім на обличчі поліцейської вже помітна кров. Бачиш, вона мене подає? Так, забираємо його. Автомобіль. Вложіть телефон. Телефон вложіть. Євгенія та сама жінка з телефоном. Вона вже була в лікарів і отримала довідку про легкі тілесні ушкодження. Каже, патрульні скрутили її ні за що. Але найбільше Євгенію обурює, що копи забрали її до відділу, залишивши в машині дитину. Ребенок все видел, у нее была паника, истерика. Моего ребенка оставили на жаре на 7 часов в машине. Я кричала, я просила о помощи у этих же полицейских. Жінка каже, просто заступилася за друга, якого зупинили патрульні, і лише знімала бесіду на телефон. Чому ж перегородили дорогу і подряпала патрульну? Євгенія каже, це був самозахист. Начебто поліцейська першою вчепилася їй у груди. Дівчина патрульна підбіжала. Почти вплотную, схватила меня вот так вот рукой за левую грудь и полностью прокрутила. У меня ссадины там огромные, кровопотеки. Я могла от нее отмахнуться. Ну, я не сопротивлялась, ні я, ні мій муж. Відео з нагрудних камер оприлюднили і патрульні. Ось як починається розмова із водієм, якого вони зупинили. Не представився. Ви сказали, ми на ви общаємося. Не представився. Що він не повишає? Не представився. На прохання зійти з дороги Євгенія уперто не реагує. Як ви зі мною розмовляєте? Слышиш ти? В сторону отойдіть з дороги. Все, от там і стойте. Ти пив, блін. Що таке? Скандальне відео вже бачило поліційне керівництво. Вважають, що копи діяли законно, а силу застосували, бо жінка першою розпустила руки. Фактично були нанесені тілесні ушкодження поліцейського, був напад на поліцейського. Вимога поліцейського була законною. Дійсно було правопорушення, яке було вчинено, коли було затримано громадян. Дитина залишилася із товаришем цих громадян. Вона перебувала разом з ним. І пізніше також до них долучилася бабуся. Дії Євгенії кваліфікували як насильство щодо працівника поліції, а це до 5 років тюрми. Жінка теж звернулася із заявою до прокуратури. Найвірогідніше, дії патрульних аналізуватимуть вже у Державному бюро розслідувань.